Це лист Дзено з англійської мови 21-го року. Сьогодні ми напишемо його на 14. Якщо ти звернув увагу, то цей лист у нас про школу, і у мене були виписані зверху певні слова, які можна використовувати. Нам тут необхідна лексика про школу і шкільні предмети. Я деякі слова для тебе повиділяв, цей список чималий, насправді тут лексики взагалі дуже-дуже багато, і цей список можна буде отримати в кінці відео. Я разом із завданнями, щоб цю лексику протестувати. Вона, до речі, на рівень B2, така як прям просто шикарна, щоб отримати 14 балів за лист. Я виділив тобі декілька слів. Наприклад, compulsory – це обов'язковий. Той, який мені знадобиться це слово. Обов'язковий предмет. Або обов'язковий урок, наприклад. Або обов'язковий щось. Highlighter – це ось це. Те, що виділяє текст – це highlighter. Або highlighter, make-up highlighter також може бути. Ось тут у нас є шикарний префікс – reset або retake. Англійською мовою багато хто думає, що екзамени pass. You can pass the exam. Але pass – це скласти іспит, тобто вже написати і отримати бал. Тобто написати його успішно. Але перед тим, як написати успішно іспит, нам треба його take. You always take an exam and retake – тобто take, якби взяти екзамен, тобто сісти його писати, а retake – це взяти іще раз. Ось цей префікс re завжди вказує на те, що нам робиться щось іще раз, і іще раз, і іще раз. Тобто ми його перескладаємо, якщо правильно. Далі у нас є be off school, шикарне слово. To be відмінюється як am is are, тобто у нас off school, тобто я не в школі. Знаходитись не в школі, пропускати школу, коротше. На цій частинці найнеобхідніші слова знаходяться тут, тому що в самому кінці у нас найкращі вирази, які просто треба використовувати. Це та книжка, яку я дуже люблю, я навмисно зробив роздруківки із неї, тому що ці слова прям необхідні для використання. До речі, тут є завдання, які можна виконати, щоб згадати, наскільки добре ти знаєш цю тему. Отже, ми починаємо із, до речі, тут погано видно, бо змазалося, але я буду казати, що це. Make progress – це робити в чомусь прогрес, тобто прогресувати в чомусь. Як правило, якщо ми говоримо про навчання, то ти робиш прогрес в навчанні. Outstanding grades – це просто капець, які круті бали. Grades – це оцінки, а outstanding – це неймовірно круті. Teacher's pet – дуже крутий вираз. Це значить улюбленець вчителя. Тобто той, хто не хоче вчителя ніяк засмучувати, завжди є домашнє завдання, завжди на уроках, завжди робить все, я впевнений, що в тебе є така людина в класі. До речі, напиши в коментарях, чи це ти, чи ти знаєш когось зі свого класу. Teacher's pet. Можеш написати ім'я анонімно. Drop out of school – це вилетіти зі школи. To drop out – це просто шикарний фразеологізм, який треба використовувати. Фраза видіє слово. Далі у нас є get down to work – це почати щось робити, сісти до роботи, взятися за роботу, скажімо так. І у нас є hand in homework – тобто здати роботу, домашню роботу. Здати в плані в руки дати своєму викладачу. Типу, ось я зробив домашку, на. І він такий, давай. Ось ці слова ми з тобою використаємо в листі і зробимо його на 14. До речі, я радив би ці слова попрактикувати в завданнях. Ось цих. Бачиш, я навіть виділив, де вони є. Це ті, які у нас були. Ось у нас compulsory. Можна поєднати ось це. Тут треба знайти, де хайлайтер. Я тобі його виділив. Ось тут є вирази, які треба вписати в текст за сенсом. А ось тут вираз, який треба знайти. Правильний reset an exam. Це просто неймовірно крутий документ, який ти можеш завантажити за посиланням під відео. Тепер ми дивимось на нашу тему листа, ось він. Ми отримали лист від нашого друга, який ділиться нам своїми досягненнями в хімії. Нам треба написати йому зворотній лист, відповідь, в якому сказати про наші улюблені предмети і що вчителі робили, щоб урізноманітнити або зробити наші уроки цікавими. Нам треба сказати про те, як ці предмети, those subjects, знання цих предметів допоможе нам в майбутній кар'єрі. І чому воно нам допоможе. І нам треба сказати, надати якісь рекомендації нашому другу з приводу того, як правильно розподілити час і створити собі розклад. Ми можемо відреагувати на chemistry, і ось ці вирази, які я тобі підкреслив, це ті ключові моменти, на які треба звернути увагу. Тобто у нас декілька subjects, не один. У нас що робили вчителі, щоб урізноманітнити уроки? У нас є декілька advice, до речі, pieces, не одна advice, а декілька. І у нас є how those subjects, тобто ось ці предмети, про які ми говоримо, не інші, допоможуть нам в кар'єрі, тобто конкретні предмети. Це треба було прочитати, проаналізувати ще до того, як ми почали щось писати. Давай ну, згадаємо, які у нас були слова, які я щойно називав тобі, і напишемо їх сюди.
Ось ці слова допоможуть нам правильно написати лист і отримати з нього хороший бал за лексику. До речі, не всі ці слова треба використовувати, але нам треба показати, що ми знаємо лексику на певному рівні. Пам'ятаєш, що у нас початок листа завжди починається із вступу. У вступі ми реагуємо на ось цей початок, і потім кожна контентна частинка – це 1, 2, 3 – це наші окремі абзаци. І ось це, скажімо, закінчення, але ми тут не будемо це використовувати. У нас є початок, раз, два, три і закінчення. Для початку ми пишемо завжди «Dear someone». Тому що ми ж не будемо просто сказати «Yo». «Dear Stan». До речі, є класна пісня Емінема «Dear Stan». «I wrote you, but you still ain't calling». Ми завжди вибачаємось, що ми довго не писали. Sorry for taking too long to respond, but I was incredibly busy with my exams. I'm glad that you finally passed that chemistry test. How's your progress in English? Це буде наш початок. Ми вибачилися за те, що ми не писали, і ми запитали, як у нього справи. І відреагували на тему листа, тобто chemistry. У нас перший абзац іде про favorite subjects. Отже, це... I can easily relate to your trouble with chemistry, since science subjects have never been my cup of tea. However, I've always been good at English and Ukrainian. Both of them are compulsory, and I'm glad they are. Our teachers try to incorporate real-life listening and videos into lessons constantly to make us more engaged. Plus, it's always great fun to create mini dialogues and role plays in Ukrainian. Отже, тут, бачиш, ми написали incredibly busy. Це те, що люблять оцінщики тестів. Тобто ми використали adverb, який треба використовувати. Ми запитали, що не буду більше нічого виділяти, тому що перший абзац досить простий, він сухий, він завжди однаковий. Запам'ятай цю структуру і користуйся нею завжди, не змінюй її. Sorry, great news, how is your something? Подивись відео про необхідні вирази для листів, якщо ти їх ще не бачив, і ти можеш ними розбавляти ось листи на кшталт цього. В другому ми використали perfect. Have never. Знову ж perfect. I've always been good at. Ми використали good at. Це також добре. Ми використали compulsory. Це наше слово, яке нам треба було. Слово, типу, складне слово, яке нам треба було. I'm glad they are. Ми використали cup of tea. До речі, це наша ідіома, яку треба. Ми використали linker, however. Ми використали linker. Plus, можна сказати, що це linker, нехай буде. Since, це наш також linker. Слова буду виділяти пізніше, коли ми напишемо вже всі абзаци. Далі ми пишемо, як знання цих предметів допоможе тобі в майбутній кар'єрі і чому воно тобі допоможе. Отже. I can firmly state that each person you meet judges your ability to speak fluently and professionally. It's great to know Ukrainian to find common ground easily with your clients or partners. Whereas knowing English is no doubt one of the most useful skills in life that opens up plenty of opportunities for you. Тобто ми сказали, що знання української тобі допоможе виглядати більш професійно і тебе будуть люди судити за, якби, з першого погляду, з того, як ти знаєш українську мову, тобто ми повертаємось до української, яку ми використали тут, та до англійської, тому що англійську, знати англійську – це одне з найважливіших скілів в житті, які відкриває безліч можливостей. Не будемо їх перераховувати, нам цього вдосталь для того, щоб написати цю контентну частину на максимальний бал. І, до речі, у нас тут є «It's great to know Ukrainian to find common ground». Я міг би тут сказати «to be able to find common ground», але я не буду виправляти, я б це виправив вже тоді, коли переносив би цей лист на фінальний бланк, тому що там і місця в мене буде трошки більше, і в мене буде час його почитати. Я, до речі, знаю, що ти будеш писати і українську мову. Я наполегливо раджу тобі перейти на канал Олі Кулікової, амбасадорки української мови. Ти можеш на її каналі знайти дуже багато інформації, які допоможуть тобі в отриманні хорошого балу ЗНО з української, і ти не будеш вчити ту інформацію, яка тобі не потрібна. Так само, як і на моєму каналі, ми вчимо лише необхідне. Наполегливо раджу перейти за посиланням, щоб не пропустити нові відео і користуватися всіма лайфхаками, які вона тобі порекомендує, тому що вони дуже дієві. Третя контентна частина у нас «Give some pieces of advice». Нам треба порадити щось і треба порадити, як правильно зорганізувати свій графік занять, або як правильно зорганізувати свій розклад занять або навчання, щоб отримати хороший результат від навчання. Отже, я би писав, виходячи із цього, тобто ми дуже організована людина, тим більше у нас є слова, які ми можемо використовувати, давай, ну, щось напишемо. Якщо нам поради треба, давай використаємо second conditional для порад. If I were you, I'd hand in homework always in time.
to avoid being in deep water again. I'll typically make a plan for a week and use a highlighter to mark the most important tasks. I also try to get down to work as soon as I have it, and I try to never be off school. Of course, being a teacher's pet helps as well. До речі, ось це я б змінив би, написав би не I will, написав би I'll take, I'll typically make, щоб його скоротити, зробити більш неформального стилю. Але зараз це не головне, у нас є і тут скорочення. Що б я тут виділив? Being in deep water я б виділив би, тому що це дуже хороший вираз. Ти можеш його замінити і сказати to avoid getting in trouble, наприклад. Getting – це попадання в неприємності. Be in deep water або просто in deep water – це значить trouble, тобто бути в біді, скажімо так, коли в тебе щось не виходить, в поганій ситуації, в складній ситуації, якось так. I'll typically make a plan, до речі, ось це, I will typically, це дуже хороша граматика. Майбутній час, здається, але це present habit, це звичка теперішнього часу. До речі, це буде в моєму майбутньому курсі граматика для високого рівня, і ми там будемо це детально розбирати. Якщо ти не бачив мої курси по граматиці, наполегливо раджу пройти, тому що вони допомагають зробити лист ось таким. I also try to get down to work. Ось ми виділили це get down to work as soon as I have it, and I try to never be off school. Я це навмисно сюди тобі написав, щоб використати цей вираз, який я тобі казав, що ми будемо використовувати. And being a teacher's help, teacher's pet helps as well. Це вираз високого рівня. Якщо ти його напишеш, що вчитель, який буде перевіряти твій лист, буде знати, що ти дуже молодець і ти вмієш використовувати такі вирази, як teacher's pet. І давай напишемо закінчення. I really have to go now. Завжди починаємо з цього. От і наше закінчення. Ми написали I really have to go now, but I hope you won't have much trouble with your English test next week. Важливо, ми можемо фантазувати і дописувати сюди все, що завгодно. Тобто ми можемо фантазувати, що у нашого друга проблеми не тільки з хімією, або були проблеми з хімією і з English test. Так, ми написали, що тут у нього проблеми з English test. Тож нам треба let me know how your English test goes. Нам треба попрощатися, нам треба сказати, що передай привіт своїй сім'ї за мене. Kind regards, не забувай, або best regards. До речі, тут випадково написав велику букву, тут має бути мала буква. І Ben Affleck. Підписуй не своїм ім'ям. До речі, часто запитують, ім'ям підписувати обов'язково. Воно має бути несправжнє, тобто всі розуміють, що на ЗНО Ben Affleck не йде. Саме тому я використовував Ben Affleck. Але не використовував українські імена, щоб запобігти ануляції роботи. Англійські, англомовні імена, американські імена – саме те, що треба. Користуйся ними завжди, візьми будь-яке і завжди ними користуйся. Що важливо тепер сказати? Давай подивимось, де наші слова знаходяться. Ось ці слова я використав точно compulsory. Ось воно. Compulsory. Я використав слово highlighter. Я використав слово to be off school. Ось воно. Never be off school. Я використав слово get down to. Ось воно. Використав слово handing homework. Ось воно. Make progress. Я не використав. Outstanding grades. Не використав. Drop out of school. Не використав. І retake the exam або take the exam. Я також не використав. Тож можна поставити тут отак от. Але, що я хочу сказати, не обов'язково користуватися всіми словами, які ми тут виписали собі. Щоб добре написати лист, нам треба пройти ось цю тему, яку ти можеш завантажити, і проробити завдання з неї. І так само можна робити з усім іншим vocabulary. Це дуже класний документ, який я тобі наполегливо раджу завантажити і проходити його. Якщо тобі подобається, як цей лист виглядає, то раджу також перейти і подивитись на мій курс ЗНО письмо, щоб навчитись писати такі ж самі листи. Там же можна взяти і безкоштовний урок внизу сторінки. У тебе завжди є перший абзац, де ти реагуєш на те, як твої справи. Ти можеш вигадати історію, додумати. Не обов'язково виходити лише з цього, що тут є. Можна додумати, але не треба писати дуже багато, тому що перший абзац, він завжди малий, буквально 2-3 речення. Потім інші абзаци, вони плюс-мінус однакові. Я почав писати великим шрифтом, потім зрозумів, що в мене не буде часу, я тут вже зменшив його, але вони плюс-мінус однакові, однакові, однакові. Ніколи не пиши про одну контентну частину, я маю на увазі одне речення від відповідь на одну контентну частину, бо це буде неповноцінний бал. Тобі треба два хоча б. У мене 3, 4, 5 не пиши, бо буде багато. Пиши 2. Бачиш, у нас тут про англійську, про українську ми сказали. Сказали про те, що вони використовують. Videos, real life listening, and make us constantly engaged. І мені подобається, тому що ми робимо діалоги на уроках. А тут ми б написали, що люди будуть оцінювати те, наскільки ти добре розмовляєш і наскільки ти добре зможеш знайти спільну мову із партнерами. До речі, ось це хороший вираз, common ground, find common ground, це спільна мова.
with your clients and potential partners. Ми також написали хороші з'єднувальні елементи, не буду про них зараз казати, але ми написали ще, що no doubt, хороший вираз, який варто було використовувати, що, тому що це досить високий рівень, можна сказати, що треба його використовувати, and opens up plenty of opportunities. До речі, можна сказати багато, можна сказати many opportunities. Все це можна зробити легше. Якщо ти думаєш, що цей рівень зависокий, або я користувався надто складними словами, я вірогідно з тобою погоджусь, тому що їх можна зробити менш складними. Наприклад, слово respond можна замінити на answer. Наприклад, слово trouble можна замінити на problems. Але trouble завжди не злічуване, запам'ятай це. Наприклад, I can easily relate, ми можемо замінити на I understand your problems. Наприклад, not my cup of tea, ми можемо сказати I don't like it. Просто, елементарно. Наприклад, таке слово як incorporate, ми можемо замінити на Our teachers try to add, додати, real-life listening, або ми можемо сказати Our teachers try to engage us, або entertain. Тобто ми можемо замінити багато різними словами. Потім constantly ми можемо сказати all the time, або always. Щось на кшталт I can firmly state, ми можемо сказати I can say, або I can say. Firmly це я можу впевнено сказати. I can say that. Далі, fluently, speak fluently, ми можемо замінити на speak well. And professionally, це не складно. Далі ми можемо замінити whereas на however, наприклад, але, або проте, або additionally. До речі, я думаю, що я тут неправильно написав, я б написав би additionally, скоріш за все. Additionally, no, in English is better. Так, давай так і напишу. Is better. І далі, skills in life opens up plenty of, ми могли б сказати, many opportunities for you. If I were you, другий conditional можна було б замінити на you should do this. Тобто ось це можна було б змінити на you should. І далі, avoid being, щоб уникнути, ти маєш це знати на рівні B1, до речі, make a plan for a week, use a highlighter, tasks. Ось ці слова я не виділяю, тому що ми з тобою їх якби вивчили перед тим, як писати цей лист. And teacher's pet можна... А, teacher's pet я використав ще. Я його тут не писав, до речі. Але його можна було б замінити if your teacher likes you. Of course, if your teacher likes you, it can help you too. Або it can help you if your teacher likes you. Чесно, кшталт цього. І що у нас тут є? Trouble, знову ж таки, можна замінити на problems. Користуючись навіть таким же листом, але зробивши його легшим, залишивши лише цю форму, у нас форма – це перший абзац, це вступ. Ось він. Потім у нас є перший абзац. Потім у нас є перша контентна частина. Друга контентна частина. Третя контентна частина. Закінчення і goodbye. Використовуючи лише цю форму, ми можемо вже написати лист практично на максимальний бал. Це те, що тобі треба робити. Перейди, запишись на безкоштовні уроки з моїх курсів, подивись їх і успіху тобі в підготовці.